І ми продовжуємо прямий ефір телеканалу ТВ5. Говоримо із народним депутатом України Олегом Ляшком. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Ви теж, до речі, можете запитати в нардепа про ваші проблеми і про хвилюючі вас ситуації. Телефон прямого ефіру 213-46-24, код міста Запоріжжя 061. Крім того, на наших сторінках ТВ5 в соцмережах ви можете теж залишити свої питання, наприклад, у Фейсбуці, чи через Вайбер, чи через ВКонтакті ви можете задавати питання. Отже, Олеже, чим викликаний ваш візит до Запоріжжя, до Запорізької області? Бачите, людей завжди дивує, коли приїжджає політик. Чому? Бо в нас всі звикли, що політики нікуди не їздять, що політика можна побачити тільки в телевізорі. І коли політик приходить, то щось відбувається. Або вибори, або але ще коли Ляшко, то завжди скандал. Ні, коли Ляшко, це завжди з народом. От які асоціації. Ляшко – це справедливість, Ляшко – це люди, Ляшко – це захист, Ляшко – це допомога. Сьогодні ми зустрічалися в Енергодарі на Запорізькій ТЕС, оскільки, як уже ви повідомляли в сюжеті, я дивився. Два тижні до опалювального сезону, 15 жовтня починається опалювальний сезон, і робота підприємств енергетичного комплексу надзвичайно важлива. На жаль, ми можемо тільки мріяти про стабільність, бо, наприклад, як я вже повідомляв, заборгованість по одній лише Запорізькій ТЕС біля мільярда гривень, а оскільки в собі вартості електроенергії 80% – це вартість вугілля, отже, це означає, що не сплачений мільярд – це не повернуті шахтарям гроші. Загалом заборгованість на енергоринку по Україні майже 30 мільярдів гривень. За останні кілька місяців вона виросла на 3 мільярди. Ще одна ключова проблема – це недостатньо закачаний газ у підземні сховища. Мінімум нам потрібно 17-18 мільярдів на опалювальний сезон. Станом на сьогоднішній день є 14 мільярдів. Якщо говорити про вугілля, то ситуація з вугіллям взагалі катастрофічна. Мінімальний запас, який має бути на складах ТЕС – 3 мільйони тонн. Станом на сьогоднішній день – 1 200 000 тонн. І найголовніше... Я прерву вас, бо у нас є телефонний дзвінок, послухаємо людей. Будь ласка. Алло, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю. У мене к вам вопрос по Чорнобилю. В 11-му году рішенням Ленінського суда і підтвердженне апеляційним Дніпропетровська мужу присудили, согласно закону, пенсію пересчитати. Ее пересчитали за 6 месяцев, но деньги положили на особый счет и по сегодняшний день нам не выплачивают. Подскажите, куда обратиться и реально ли инвалиду-чернобыльцу получить свою пенсию в полном объеме? Спасибо. Дякую вам за запитання. На превеликий жаль, щоразу, коли приймається бюджет на наступний рік, у прикінцевих положеннях передбачено, що норми різних законів, у тому числі Чорнобильського закону, виконуються залежно від доходів бюджету. А ви ж знаєте, що в бюджеті ніколи для чорнобильців, для тих, хто потребує, грошей немає, і тому ці судові рішення не виконуються. Яке ноу-хау придумав уряд, вони зараз хочуть на ці судові рішення, які по чорнобильцях там загалом десь 50 мільярдів гривень по всій країні невиконаних судових рішень. Це велика сума. Вони хочуть це не космічна сума. Вони хочуть видати сертифікати. Це пам'ятаєте, коли це приватизація? Бачите, ви зірвали в мене зразу. Пам'ятаєте, як 90-ті нам роздали сертифікати? У мене теж такий був сертифікат, я нічого по сьогоднішній день дивідендів чекаємо. От так само виконання судових рішень. Саме тому, коли буде розглядатися проект бюджету, ми вимагатимемо передбачити в проєкті бюджету на наступний рік реальні кошти на виконання судових рішень. У першу чергу по чорнобильцях, які своє життя, здоров'я віддавали, рятуючи нашу країну, а сьогодні не можу звести кінці з кінця, щоб купити ліки. До речі, оскільки переважна більшість чорнобильців, люди, як правило, хворіють, тому що, по-перше, у віці, а по-друге, внаслідок зараження отримали різні хвороби, то ми в парламенті зареєстрували і добиваємося прийняття закону про те, щоб пенсіонери мінімум 5-7 позицій ліків отримували безплатно, зокрема від тиску, від діабету, від серцево-судинних захворювань, бо сьогодні в нас ціни на ліки у порівнянні з сусідніми країнами в 5-10 разів більші. Внаслідок корупції, внаслідок откатів на тендерах і все інше. І внаслідок цього люди не можуть купити ліки. Вони приходять в аптеку, як в музей. Подивилися, зубами поклацали, від цін на ліки інфаркт їх узяв, серце хватило, вперед ногами на кладовище винесли. Тому і внаслідок цього Україна минулого року зайняла перше місце в світі по серцево-судинних захворювань. Понад 400 тисяч українців померли. Переважно більшість з них можна було б врятувати, якби в них були
таблетки в кишені, якби їм вчасно укол дали, якби швидка до них приїхала, якби була допомога. На жаль, не отримали вчасно допомоги, наслідок цього померли. Тому що була така допомога, ми пропонуємо безплатно ліки на найнеобхідніші позиції, щоб люди, пенсіонери, їх отримували. Коли мені хтось говорить про те, що це популізм, я навожу приклад Польщі. Нещодавно президент Польщі підписав закон, де польським пенсіонерам польська держава безплатно забезпечує ліками. Я нагадаю, що телефон прямого ефіру 213-46-24. Ми повернемося до нашого гостя, до Олега Ляшка, буквально за декілька хвилин, після того, як розповімо, як проходив візит народного депутата до Запоріжжя. Лідер радикальної партії Олег Ляшко відвідав з робочим візитом Запорізьку теплову електростанцію в Енергодарі. Виступаючи перед колективом ТЕС, майже одразу заявив, що Україна не готова до опалювального сезону. Мінімум, який має бути 17 мільярдів кубів, станом на сьогоднішній день у нас 14 мільярдів, а до опалювального сезону 2 тижні. Тобто входити в опалювальний сезон з дефіцитом газу і з дефіцитом вугілля, замість того, щоб платити і давати роботу нашим енергетикам, нашим шахтарям, використовують мільярди доларів, щоб купити російське вугілля із ЮАРу. Виявляється, з ЮАРу дешевше привезти вугілля. Земельний податок – ще одне питання, якому приділив увагу Олег Ляшко. За його словами, зарплати та пенсії не індексують, на відміну від податків на землю. Порівняння з минулим роком – плюс 45%. Бо вони індексують на інфляцію, зарплати, пенсії на інфляцію не індексують. А земельний податок індексують. І значну частину коштів, які б можна було спрямувати на підвищення зарплат, ідуть на сплату земельного податку. Обговорювали не тільки питання, які стосуються енергетичної галузі. Народний депутат зазначив, що парламент вже прийняв закон стосовно вивізного мита на металобрухт. Ми добилися в парламенті, мій закон прийняли, президент його підписав, щоб збільшити з 10 до 30 євро вивізне мито на тонну металолому. Минулого року Україна встановила антирекорд, 1 200 000 тонн металолому вивезли за кордон. Ми пробили цей закон, зробили зараз 30 євро за тонну вивізне мито, і зараз склади металургійних підприємств заповнюються металобрухтом. Далі питання залу. Зокрема, мова йшла про нову поліцію та ситуацію на сході країни. Також лідер радикальної партії розповів про створення державного експортного агентства, яке допоможе збільшити надходження коштів у бюджет країни. Ми пропонуємо створити державне експортно-кредитне агентство, щоб через механізми державного бюджету стимулювати наш національний експорт, щоб ми більше продавали за кордон товару. На жаль, сьогодні ситуація протилежна. Зустріч лідера радикальної партії з працівниками та керівництвом електростанції тривала близько години. За цей час всі присутні отримали відповіді на свої питання. І от мене таке суто запорізьке питання стосовно металобрухту і мита на металобрухт. Це дуже важливо для запорізьких металургів. От законопроект, який, в принципі, прийнятий, він... Це перемога чи не перемога? І що він каже про ці митні правила? Насправді цей мій закон, він важливий не лише для запорізьких металургів, чи працівників загалом гірничо-металургійної галузі, яких працює 300 тисяч українців. Це дуже важливий закон для кожного українця. Кілька місяців тому я був на Запоріжсталі, де пообіцяв їм, коли я побачив, що в них пусті склади, немає запасів металобрухту, і коли вони навіть стояли під загрозою зупинення виробництва через дефіцит металобрухту, ми ініціювали закон. Року, як уже було сказано, Україна встановила антирекорд 1 200 000 тонн металобрухту, який вивезли за кордон. Це означає, що роботу отримали польські металурги, турецькі, молдавські, але втратили роботу українські металурги. Тому ми ініціювали з 10 до 30 євро за тонну підвищення мита вивізного. Наслідок цього ми розраховуємо, що припиниться вивіз металолому за Україну і вестимуть його на наші металургійні підприємства. Це означає, що українські металурги, в тому числі запорізькі, матимуть стабільну роботу, нормальну зарплату, будуть у них кошти на модернізацію виробництва, у тому числі на екологічні програми. Бо питання екології – це вкрай важливе питання і для Запоріжжя, і для Маріуполя, і для Дніпропетровська, і для Дніпра, і для інших міст. Чому важливо, от мені кажуть, ви захищаєте металургів. Я захищаю не лише металургів, бо захищаючи металургів, ми захищаємо кожного українця. Тому що чим більше українських металургів продадуть свою
продукцію за кордон, тим більше валюти повернеться в Україну. І це означає стабільність гривні, це означає стабільність цін на товари, які купуються за валюту, зокрема ліки. 80% ліків в Україні продається імпортні, і їх ціна залежить від курсу гривні до долара. А курс гривні базується на підставі позитивного балансу, коли надходження валюти перевищують її вивід з України. От така зв'язка – металобрухт, ліки і гривні. Абсолютно правильно. І ціни, в тому числі, на хліб. Я от говорив за вугілля. У нас сьогодні дефіцит вугілля. Давайте повернемося до вугілля через дзвінок, бо у нас запоріжці просто обривають наші телефонні лінії, хочуть поспілкуватися з Олегом Ляшком. Будь ласка, ваш... Слухаємо вас. Да, доброго вечора. Добрий вечір. Уважаемый Олег Валерьевич, я прошу просто у вас помощи, потому что газовая компания наша издевается надо мной уже 6 лет. Можно ли вам, я понимаю, что я не могу сейчас все рассказать, можно ли вам написать письмо? Да, обов'язково, будь ласка, ви можете в цьому ефірі сказати вашу проблему. Проблема в тому, що мені в 2010 году повісили газовий счетчик, який з перших днів почав крутити баснословні цифри. У мене виходить, що я трачу газу в місяць. Ой, по 140, по 150, по 160 кубометров газа в месяц. Такого быть не может. Я пенсионер, живу одна. И они мне сейчас сняли счетчик на проверку и считают по среднему. Вот, и я никак не могу добиться правды, что я столько не могу просто физически, 150 кубометров газа в месяц я физически не могу потребить. И вот уже это 6 лет продолжается. Как вас звати, дорогенька моя? Меня звать Жанна Николаевна. Жанна Миколаївна, щиро дякую вам за дзвінок, дай вам Бог здоров'я. Ну, Запоріжжя – це велика проблема. А тепер я вам розкажу, як боротися із цим безпреділом. От що зараз роблять? От приклад, про який розказала Жанна Миколаївна. Mm-hmm. Ставлять счетчики, потім кажуть, що вони неправильно рахують, і з людей здирають гроші за заміну счетчиків. Ми наполягаємо на тому, щоб за рахунок компанії ставилися нові лічильники. Друга афера, яку проводять облгази, ставлять лічильник на весь будинок. Замість того, щоб ставити індивідуальний лічильник на кожну квартиру. Ми з вами живемо в одному будинку. Я спожив 10 кубів газу, ви спожили 100 кубів газу, а виходить так, що якщо один лічильник на весь будинок поділили середньоарифметичний, ми з вами платимо однакову суму. Це при тому, що якщо я, наприклад, спожив двічі менше від вас, чому я маю платити стільки саме, як ви? В кращому випадку я ще можу не платити. Абсолютно правильно. Саме тому ми вимагаємо, щоб компанії ці облгази, і ми зараз підготували відповідний законопроект, щоб ставили індивідуальні лічильники газу, тепла, води на кожну квартиру, а не загальний на будинок, бо людина повинна платити стільки, скільки вона спожила. І ще одна афера – калорійність газу. Оці люди помітили, я отримую десятки, сотні звернень. Раніше поставив там на газову комфорку чайник, за одну хвилину він закипів. Сьогодні 5-7 хвилин стоїть і не закипає. А що, чи круте? І ми маємо за це платити. Чому? Тому що бодяжать газ, він не калорійний, і внаслідок цього платиш більше за неякісний газ. Сьогодні Держспоживінспекція, на жаль, не виконує ці функції, антимонопольний комітет не виконує ці функції контролю якості, відсутності змов цих газових постачальників, тому ми підготували відповідні законопроекти, як щоб врегулювати цю проблему. Крім того, я звернувся до уряду із вимогою визначити відповідального за перевірку якості газу, щоб дивилися, якщо низька калорійність, якщо газ не якісний, щоб людям перераховували вартість наданого газу. Повернімося до вугілля. Як знищити корупцію на вугіллі практично і повернутися, наприклад, на альтернативні види топлива? Як знищити корупцію? Відповідь одна. Рівні правила для всіх. Коли у нас Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг і енергетики, користуючись політичними якимись мотивами, встановлює необґрунтовані тарифи, завищуючи їх, коли минулого року з українського бюджету за російське вугілля заплатили більше мільярда доларів, в українських шахтарів вугілля не купують. Павлоградів, Червоноградів, Нововолинську, на Донбасі не купують наше вугілля, яке дешевше, ніж імпортне. А імпортне купують, виводячи з України валюту. От я сьогодні був на Запорізькій ТЕС, їм мільярд гривень боргу віддати не можуть. А кілька сотень мільйонів доларів за російську електрику заплатили. Цього літа 6 енергоблоків атомних станцій були на ремонті. І тому Запорізька ТЕС, інші ТЕС працювали із наповнення
повну потужність. Випалили вугілля, і сьогодні є величезний дефіцит. Тепер всі біжать, укладають контракти, щоб закупити російське вугілля, юарське вугілля. Я цілий рік попереджав, що політика, яку проводить влада в енергетичній сфері, призведе до дефіциту вугілля. Тому що, коли в ручному режимі банкрутують компанії, коли встановлюють підвищені тарифи на залізничні перевезення, коли створюють інші несприятливі умови для національного виробника, він просто не вкладатиме інвестиції у розвиток вугільної галузі. Наслідок цього в нас буде дефіцит. Ми до того і прийшли, що в нас сьогодні дефіцит мінімум 2 мільйони тонн вугілля, і ми це вугілля вимушені закуповувати за кордоном. Це абсолютно неправильна політика, яка позбавляє українців роботи, можливості заробляти. Наслідок цього немає відрахувань до місцевих бюджетів, до державного бюджету, до пенсійного фонду. Потім уряд каже, давайте піднімати пенсійний вік, щоб покрити дефіцит пенсійного фонду. У нас сьогодні дефіцит пенсійного фонду 160 мільярдів гривень. А уряд хоче, відповідно до таємного меморандуму з Міжнародним валютним фондом, підняти пенсійний вік до 65 років. От, так у нас середня тривалість життя 63 роки. І ми навіть порахували, що якщо підняти пенсійний вік до 65 років, то це дасть плюс 3 мільярди гривень до бюджету пенсійного фонду, а дефіцит 160. Тому навіть якщо ти піднімеш до 100 років пенсійний вік, ти не вирішиш проблеми пенсії. Єдина можливість вирішити проблему наповненості пенсійного фонду – це створення робочих місць. Для того, щоб був економічний рост, треба підтримувати національного виробника. У нас є телефонний дзвінок, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Олег Валерійович, мене звати Геннадій, працюю на Запорізькій електростанції. Последнее время просто катастрофическая ситуация с ремонтами. Ремонты на коленках делаем. И, ну, а эти ремонты вообще называют, ну, они вызваны аварийными ситуациями. Их называют плановыми. Денег не хватает на запчасти, на эти блоки, энергоблоки нуждаются в масштабной модернизации, а Энергоатом денег не выделяет. Вот как бы мы работаем, понимаем, чем это грозит, вот кому нам обратиться, чтобы эту проблему решить, чтобы начали модернизировать эту электростанцию. Геннадій, я вам дякую за запитання. Тим більше ви працюєте на Запорізькій атомній станції. Ми теж, коли я сьогодні був в Енергодарі, ми хотіли зустрітися з колективом Запорізької АЕС. Не пустили, керівництво НАК «Енергоатом» нам пояснило, причини знайшли. Сказали, що треба за місяць подавати заявку. Це я маю за місяць подавати заявку? Бачите, ЦБ, які великі. Тобто, я думаю, що це спеціально було вигадано причини, щоб не дати мені можливості зустрітися із колективом атомної станції, обговорити проблеми, у тому числі корупційні питання, які там є, тому що я отримую масу фактів, коли за завищеними цінами... Що це за історія з трубами, до речі? Є маса фактів, коли за завищеними цінами, вище, ніж середньоринкові ціни, закуповують матеріали, закуповують комплектуючі, а все це за кошти платників податків. І саме про це я хотів поговорити і почути від колективу Запорізької атомної станції ці проблеми. На жаль, такої можливості сьогодні в мене не видалось, але я сподіваюся, що в майбутньому ми отримаємо таку можливість. І я обов'язково приїду на атомну станцію для того, щоб зустрітися з колективом. Тепер що треба робити? У нас у загальному балансі виробленої енергетики по всій країні 50% з хвостиком – це атомна енергетика, 30% – це енергетика, яка виробляється на теплових електростанціях, і залишок 20% усе інше. Вітрова, сонячна, гідроелектроенергетика. Тобто питання стабільного, безпечного для екології, для здоров'я людей функціонування атомних станцій, теплових станцій – це ключові питання. Для того, щоб вони функціонували в нормальному штатному режимі, треба вкладати в кошти інвестиційні програми в енергомодернізацію, в оновлення основних фондів, у підвищення якості, по-перше, робіт, а по-друге, охорони праці, тому що життя людини – це найвища цінність. А для цього мають бути ринкові умови і однакові для всіх, без зловживань, без політики, за яку платять врешті споживачі через підвищення тарифів. От дуже простий приклад. Вітчизняне вугілля коштує на ті же Запорізькій ТЕС, вітчизняне вугілля отримують по 1500 гривень за тонну. Імпортне вугілля – 2000 гривень за тонну. Як наслідок, 500 гривень на тонні зразу зростання. Хто за це платить? Споживачі. У вересні місяці вже вчергове нам підняли тарифи на електрику. Два дні тому підняли на 10% тарифи для промислових споживачів на електрику. Хто за все це платить? Люди з власних кишень. Тому ця політика, коли закуповують імпортне вугілля, імпортну електрику, коли бюджетні мільярди доларів тратять замість того, щоб створювати робочі місця для України,
українців, щоб давати роботу нашим, дають роботу російським шахтарям, енергетикам, юарським і так далі. Це неправильна політика, це антидержавна політика, яка в підсумку приводить до занепаду економіки. Ви говорите про корупцію, чи готові ви назвати прізвище корупціонерів? Назвемо, коли зараз я звернусь з відповідними зверненнями, в тому числі до Національного антикорупційного бюро, до Генеральної прокуратури, для того, щоб провели відповідні розслідування, і тоді ці прізвища будуть оголошені. Але зараз одне із прізвищ, я міг би сказати, губернатор новопризначений Запорізької області Бриль. Сьогодні в мене була зустріч із партійним активом, із представниками підприємництва у Запоріжжі. Вони мені повідомили кричущі факти зловживань, зокрема про те, що необґрунтовані перевірки представників малого і середнього бізнесу, які проводить губернатор. Далі при обладміністрації створили якусь там компанію, на яку переводяться всі землі запасу у фермерів, забирають і передають на цю компанію. Далі забирають автоперевізників усі маршрути, тільки ті компанії, яка під губернатором. Більше того, сам губернатор, мені кажуть, їздить на Лексусі, який йому подарував Богуслаєв за 3 мільйони гривень. Богуслаєв 80 років була футбольна команда «Металург». Радувала запоріжців, добивалася перемог. Богуслаєв, коли її приватизував, команду грохнули через те, що немає грошей. На джип «Лексус» новий губернатору гроші є, на партію старі брехливі обличчя гроші є, на команду «Металург» грошей немає. Костянтин Бриль у нас був у гостях, і ми запрошуємо ще раз. Хай приходить. І ми знову запитаємо стосовно «Лексуса», звідки він. У нас є ще один дзвінок, нагадаю, що телефон прямого ефіру 213-46-24. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір, Олег Валерійович. Добрий. Мене такий питання. Моя жена ушла в 55 років на пенсію, пам'ятаєте, по Тігітковському закону, отримала 949 гривень пожизненно. У неї 32 роки стажа. Хоча ті, що ушли раніше, жінки, 3 роки назад, вони отримують зараз постійно доплати к мінімальній зарплаті. Как будет какие-то подвижки по этому закону или что? Как звати вашу дружину, дорогу? Тетяна. Тетяна, пані Тетяна. Значить, щодо пенсії, от таких людей, пенсіонерів, як ваша дорога дружина Тетяна, півмільйона в Україні, які отримують пенсію менше тисячі гривень. Більше того, ця пенсія не осучаснюється, не індексується на індекс інфляції. Тому ми зареєстрували разом із моїм колегою Віктором Галасюком, іншими колегами по фракції Радикальної партії, ми зареєстрували законопроект про те, щоб людям встановити пенсію, які зараз її отримують, як пані Тетяна, 949 гривень, встановити її на рівні прожиткового мінімуму, як мінімум, і індексувати на інфляцію. Тому що, наприклад, по минулому року у нас там 20% інфляції, а пенсії не індексуються, і вижити на них неможливо. В проєкті бюджету на наступний рік уряд передбачив лише на 160 гривень збільшення мінімальної заробітної плати. Там до 1500 по року. Наші фахівці-економісти Радикальної партії порахували, що мінімальна зарплата має бути в місяць 3,5 тисячі гривень. А мінімальна пенсія, щоб зводити кінці з кінцями, має бути в місяць 3 тисячі гривень. Ми саме цього і добиваємося. А це можна закріпити, наприклад, у Трудовому кодексі? У Трудовому кодексі цього не закріпиш. Це можна закріпити у державному бюджеті, чого ми і добиваємось. А от що можна закріпити у Трудовому кодексі, то це права людей найманої праці. На превеликий жаль, до другого читання підготовлений новий проєкт Трудового кодексу у Верховній Раді, він обмежує права людей найманої праці. Ми з великою повагою ставимося до роботодавців, тому що роботодавці створюють робочі місця, платять податки. Честь їм і хвала, чесним роботодавцям. Але без людей найманої праці не буде роботодавців. І права людей найманої праці треба поважати. У тому проєкті Трудового кодексу вони обмежуються. Зокрема, права жінок, права вагітних жінок. Якщо зараз нині кодекс забороняє жінкам працювати в нічний час, ці обмеження знімаються. Знімаються обмеження щодо праці неповнолітніх працівників. Значно звужуються повноваження профспілок на захист, коли є конфлікт між роботодавцем і людиною найманою, то рефері виступають профспілки. Ці повноваження профспілок зменшуються. Людину можуть перевести з одного місця роботи на інший без її згоди, без її дозволу, навіть в інше місце. Працює людина в Запоріжжі, а їй кажуть, їдь у Маріуполь працювати. А їй немає де жити, їй немає як їхати. І потім беруть людину, звільняють. Навіть дійшли до того, що дають можливість роботодавцю встановлювати камери і цілодобово стежити за працівниками. Ну, хай
краще в туалеті поставлять камери і дивляться, хто там що робить. Я вважаю, що подібні речі абсолютно неприпустимі. Безумовно, це пояснюється лібералізацією трудового кодексу для того, щоб залучити інвестиції. Я думаю, що найкращий ґрунт для залучення інвестицій – це незалежне правосуддя, це відсутність корумпованої влади, це чесні суди, прокурори, мінти і всі інші. А люди найманої праці мають бути захищені. У нас є дзвінок. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий. Вечір. Вольнянський район, Дніпровський сельсовет, село Орлова. Ми не можемо оформити перешедшу нам по наслідству усадьбу по причині масового навезення пайок земельних на присвоєній ділянці. Що нам робити? Як вас звати? Олександр. Пане Олександре, доброго дня. Справді величезна проблема, повний бардак з реєстрами прав власності на землю, на нерухомість і так далі. Напишіть мені звернення, я попробую вам допомогти, направивши відповідний депутатський запит до Держкомзему. Але водночас я хотів би, щоб ми глобально розглянули, на прикладі, про який повідомив пан Олександр, щоб ми глобально розглянули цю проблему. Вчора я був у Дніпропетровській області, де люди... Фермерське господарство, 3 тисячі гектарів землі. Людина 20 років в Новомосковському районі. Людина 20 років піднімала, збирала по крупиці це фермерське господарство. Потім чоловік помер, 56 років, стало серце. Не встигло охолоти ще тіло, якийсь державний реєстратор в Одесі переписав це господарство на абсолютно лівих людей. І приїхали рейдери, щоб їх забрати. І таких випадків тут же у багато випадків в Запорізькій області. Тобто йде повний від жим землі у фермерів. От людина не може оформити свою землю, навіть присадибну ділянку під будинком. Для чого? Щоб потім його землю 10 разів перепродали, і завтра прийде новий власник, скаже, це вже моя земля. Тобто це бардак в оцих реєстрах власності на землю, на нерухомість, приводить до зловживань. Наводити порядок, по-перше, внести зміни до закону про реєстрацію прав на землю, де передбачити абсолютно чіткий порядок. А по-друге, має ті, хто власники мати пріоритет, а не якісь рейдери. Чого із цими фермерами це відбувається? За останні роки 2000 фермерських господарств зникли, тому що влада хоче продати землю. Тому що так вони... Ви підтримуєте чи не підтримуєте мораторій, наприклад, на землю? Ми не підтримуємо продаж землі. Ми вважаємо, що треба вчитися в наших братів-євреїв і продавати не землю, а врожай. У євреїв землю ніхто не продає. Зате там тричі на рік збирають врожаї і продають їх. А нам влада каже, давайте продамо землю, і тоді у нас все буде нормально і прийде інвестор. Не інвестор прийде, а грабіжник з великої дороги прийде, який у селян, які доведені до ручки, за копійки забере землю, і українські селяни ходитимуть батраками, і наші діти, і наші онуки. А наші двоюрідні брати-китайці і троюрідні брати-араби будуть користуватися цією землею, тому що в них мільярди доларів, вони її скуплять за копійки, а українські селяни будуть батраками. Тому ми пропонуємо у бюджеті наступного року відновити спецрежим оподаткування для фермерів, щоб уряд не забирав у них те, що вони заробили. Ми вимагаємо радикальної зміни грошово-кредитної політики, щоб польський селянин може взяти кредит під 3%, а український фермер під 30%. Європейські селяни на гектар землі отримують дотацію 400 євро, а український селянин нічого не отримує. І потім нам кажуть, віддай землю. Не землею треба торгувати, а продукцією з цієї землі. Тому що земля – це не просто стратегічний товар. Земля – це сакральне питання для української нації. Згадайте класиків, коли сусід на сусіда за межу із топором ходив. Це дешева сім'я. Так, абсолютно правильно. Згадайте, як німці ешелонами землю вивозили під час Великої Вітчизняної війни. Тому що в Україні є два багатства – це земля і люди. Влада хоче і людей, і землю продати. До людського питання, до питання опалення і тарифів на опалення. В інтернеті можна прочитати про вашу сварку з Тимошенко і про суд, стосовно якого і на який ви не прийшли. У мене немає ніякої сварки з Тимошенко. Історія... Це подають інтернет-мережі стосовно, що у вас є сварка, що Тимошенко звинуватила Ляшка в тому, що саме він зірвав судове засідання по скасуванню підвищення тарифів. Так, була від Юлії Володимирівни була така заява. Історія цього питання така. Вчора я перебуваю у Дніпрі, читаю повідомлення, що виявляється, в Києві відбувається суд, на який я не прийшов, і Юля заявляє, що я зірвав судовий розгляд. Суд по тарифах. Я не міг зривати судовий розгляд з однієї причини.
причини, бо ми не знали про цей суд, тому що ми не отримали повістки на цей суд. Коли уряд у квітні місяці, а НКРЕКП у червні місяці прийняли рішення про підвищення цін на газ і про підвищення тарифів, я в червні місяці подав позов до суду про скасування рішення уряду і НКРЕКП про підвищення тарифів. Літом відбулося 3 судові засідання, на які представник Радикальної партії, народний депутат України Олег Купрієнко ходив, а потім суд прийняв рішення об'єднати мій позов проти тарифів із позовом Тимошенко, об'єднати в одну справу. І виявилося, що розгляд цієї справи був учора. Нас, на відміну від Юлії Володимирівни, не повідомили. Юлія Володимирівна, замість того, щоб подзвонити мені, там сказати, вона виходить на пресу і каже, що я зірвав розгляд справи. І бачите, що вона єдина захисниця людей, а Ляшко їй не дає можливості захищати. Я розумію бажання Юлі бути єдиною захисницею, але я вважаю, що недостойно лідера парламентської фракції розкидуватися безпідставними звинуваченнями на адресу колег по опозиції. Я розумію, що нашій дорогенькій Юліці тісно на опозиційному полі, можливо, я їй там заважаю, і вона хоче всіх конкурентів знищити. Ну, я не вважаю Юлю конкурентом. Я навпаки вважаю, що ми повинні бути союзниками, і не лише з нею, а з усіма опозиційними силами маємо бути союзниками у зупиненні тарифного геноциду, який проводить нинішня влада. Наступне судове засідання по моїй скарзі про скасування рішення уряду і НКРЕКП про підвищення тарифів призначено на 7 жовтня. Я обов'язково туди піду, братиму в ньому участь і робитиму все, щоб добитись скасування рішення уряду про підвищення цін на газ і тарифів. Але водночас... Повернемося до наших глядачів, вони телефонують. Одну секунду, це важливе питання. Але водночас, оскільки ви задали, то я хотів би сказати, що, на мою думку, присутність шановної дорогенької Юлії Володимирівни в Стокгольмському арбітражному суді на сьогоднішній день була більш важливіша. Тому що сьогодні Росія подала на Україну позов на 38 мільярдів гривень по газовому, 38 мільярдів доларів по газовому контракту, який шановна Юлічка разом із Путіним підписала в 2009 році. По 500 доларів за 1000 кубів за газ. І сьогодні Росія Україні пред'являє майже на 40 мільярдів доларів претензій. І тому я хотів би, щоб Юля поїхала в Стокгольмський арбітраж і захистила там Україну і кожного українця. І переконала Стокгольмський арбітраж, що її контракт із Путіним у 2009 році, за який ми мали платити по 500 доларів за газ, це справедливий контракт. І що ми не винні Росії 40 мільярдів доларів. Але зважаючи на те, що я бачив там, ну всі мають можливість подивитися декларацію дорогої Юлії Володимирівни, там одні прочерки, в неї нічого немає. Якщо немає коштів на квиток до Стокгольма, я їй позичу ці кошти. Головне, щоб вона захистила українців від того газового контракту з Путіним. Повертаємося до дзвінків. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Олег, скажите, пожалуйста, вот вы как передвигаетесь по Украине? На каком транспорте? На Різному. Ну вот смотрите, я бизнесмен. И по работе я езжу на поезде. Раньше ездил на машине. Но сейчас это вообще заоблачно дорого стало. Так вот, на поезде условия, мягко говоря, никакие. Улучшение там, ну, например, постель стали там в пакетик этот запаковывать. Но все равно это не стоит тех денег, которые я плачу. Я уже про проводников молчу, какие были при Совдепе, такие и остались. Вот скажите, почему так дорого? Кстати, еще есть мои коллеги, которые говорят, что и на грузовые перевозки железная дорога вообще цену себе не сложит. Давайте зададимся вопросом, зачем нам нужны такие железные дороги? Может быть, просто дороги по всей Украине сделать нормальные, европейские, возить все фурами, а людей возить на автобусах на хороших дорогах. Как вы считаете? Дякую вам за запитання. Я назву конкретні ціни. 1180 гривень – це приїхати з Києва у Запоріжжя зараз, це люксом. 530 гривень – купе. Це великі суми. Да, я теж їжджу поїздом, і я знаю, що це дорого. Так само, як дорого пересуватися машиною, бо дорогий бензин, і дізель, і газ, все в Україні дорого. Тому що немає державної політики, немає державного регулювання цін, немає роботи антимонопольного комітету, який би стежив за тим, щоб не було картельних змов, наприклад, тих, хто продає десь паливо чи бензин. Якщо говорити про Укрзалізницю, от наш глядач згадав про плани Укрзалізниці підняти вартість вантажних перевезень залізницею. Це зразу
ударить кожному по кишені кожного українця. Тому що, якщо, наприклад, «Запоріжсталь» чи інші металопромислові підприємства в Запорізькому регіоні будуть на 10-15% більше платити тарифи на залізницю, вони перекладуть ці свої витрати на споживачів. А найголовніше, збільшиться собівартість продукції, яку вони виготовляють, і вона стане менш конкурентоздатною. Тому що ми і так у невигідних умовах з іноземними компаніями, вони мають можливість брати дешеві і довгі кредити, а ми беремо, наші виробники можуть взяти тільки дорогі і короткі кредити. Внаслідок цього, крім того, зараз у Європейському Союзі почали так звані антидемпінгові розслідування проти виробників українського металу. Я вважаю, що це абсолютно недружнє рішення європейців, тому що замість того, щоб нам допомагати, вони навпаки обмежують достачання нашої продукції на європейські ринки. Якщо говорити про «Укрзалізницю», провів уряд тендер, призначили гендиректором «Укрзалізниці» поляка Бальцеровича, рокер там на гітарі їздить, грає. Хай грає хоч на балалайці, хоч на гітарі, але його завдання, для чого йому мільйон гривень зарплати кожен місяць платять? Для того, щоб споживачі, якось нам зараз чоловік дзвонив в ефір, щоб вони отримали якісну послугу, щоб чиста постіль була, щоб усміхнений проводник був, щоб чистий вагон був, а не свинарники, які сьогодні он сяти на поїзд Маріуполь-Львів, чи сяти на будь-який інший поїзд. Сідали вже. І неможливо проїхати, тому що це жах, а не поїзд. А ми говоримо, що реформи «Укрзалізниці». І «Укрзалізниця», замість того, щоб подолати корупцію в себе, вони дізель закуповують удвічі дорожче, ніж ціни на ринку. А ми, споживачі, за це платимо по 1500 гривень за квиток на поїзд. І тому, замість того, щоб долати корупцію, вони хочуть підняти тарифи. Ми зробимо все, щоб не дати підняти тарифи і щоб не грабували українців. У мене питання з Фейсбуку стосовно можливої екологічної катастрофи на атомній електростанції, стосовно тих труб, які там постачалися чи не постачалися. Це мається на увазі, в мене є інформація стосовно безшовних і зварних труб. Да не дай Бог ніяких катастроф. Хватить нам уже Чорнобильської катастрофи. Дай Бог, щоб це була остання. Але ми розуміємо, що АЕС – це стратегічне. Безумовно. Це стратегічне, не лише стратегічне підприємство, а це підприємство, від якого залежить і життя, і здоров'я не лише українців. І як боротися там з корупцією? Боротися, я вже сказав, я з цього приводу направлю відповідні звернення до прокуратури, до антикорупційного бюро, щоб вони провели розслідування по цих фактах. Стосовно енергетичної незалежності, чому не проводиться модернізація в енергетиці України? А тому, а де гроші їм взяти? Якщо їм не платять, виробили електроенергію, віддали її на енергоринок, а енергоринок не платить коштів. Загальна заборгованість сьогодні майже 30 мільярдів гривень. А коли вони не отримують кошти, як вони можуть вугілля закуповувати, як вони можуть проводити інвестиційні програми, як вони можуть піднімати зарплати, як вони можуть екологічну модернізацію проводити? Ті ж металургійні підприємства. Чому у нас немає вітряків по Україні? Тому заїжджаєш в Австрію, Швейцарію, все є. Навіть там в Румунії. Більше того, і в Австрії, і Швейцарії, і Німеччині. Ви бачите, скільки там лісів там не дають вирубувати ліси. А в нас їх поголовно вирубують. Саме тому ми в парламенті пробили минулого року, прийняли закон про заборону вивезення лісу кругляку. Для того, щоб створювати робочі місця тут, в Україні, а не вивозять кругляк, а потім нам сюди із-за кордону меблі з нашого дерева привозять. І лисі Карпати стоять. А потім ми будемо мільярди тратити на подолання наслідків повеней, на те, щоб відновити ці зелені насадження, які десятками років ростуть. У Європі ти ні одне дерево не зрубаєш. Сьогодні уряд хоче за черговий кредит скасувати цей мораторій на вивезення лісу кругляку. Ми категорично заперечуємо проти цього і будемо боротися, щоб яким не дати. Яким боком це вилізе для України? Боком вилізе таким, що в нас дерев не залишиться, що ми скоро дерева будемо як динозаврів тільки в музеї бачити. Ви згадали про енергетичну незалежність України. Надзвичайно важливе питання, оскільки енергетична незалежність країни – це складова національної безпеки. От сьогодні влада хвалиться, що ми там півроку не закуповуємо російський газ, і, мовляв, Україна досягла енергонезалежності. Угу. Але це неправда, тому що ми закуповуємо газ в Європі, а фактично той самий російський газ, який транзитом пройшов через Україну, і ми в Словакії закуповуємо російський газ, але в Словакії. Тобто Словакія ще не Словаччина. Да. І нам розказують, що ми не закуповуємо російський газ. В моєму розумінні, реальна енергетична незалежність країни – це коли
будемо не закуповуватимемо ні російський газ, ні газ в Європі. А коли нам вистачатиме газу власного видобутку для потреб житлово-комунального господарства і для потреб промисловості. Що для цього треба робити і що ми пропонуємо? У нас розвіданих запасів газу в Україні більше 4 трильйонів кубометрів. У 80-х роках минулого століття в Україні видобували щороку 70-80 мільярдів кубів газу. Потім, після того, коли відкрили родовища в Сибірі, де газ вище залягав і менша його собівартість була, в Україні затомпували скважини і почали видобувати газ у Сибірі. Ямал, там, пам'ятаєте ці Помари Ужгороди і всі інші газопроводи. Тому ми пропонуємо встановити нульову рентну ставку на нові скважини, для того, щоб сюди приходив інвестор, для того, щоб збільшувати видобуток власного газу. Для цього у нас є всі розвідані запаси. Якщо повертатися до теми тарифів. Одне, що ми робимо, щоб знизити тарифи, це оскаржуємо рішення уряду і НКРЕКП про підвищення тарифів в суді. Крім того, ми зараз добиваємося, щоб уряд скасував свою постанову і повернув пільгову норму споживання газу, яка була в минулому опалювальному сезоні. Тоді було так, 1200 кубів, якщо людина за опалювальний сезон вкладається, вона платить по 3,60 за куб газу. Якщо вище, то по 7 гривень. Що зробив уряд? Вони скасували цю пільгову норму, і тепер незалежно від того, чи людина 20 кубів споживає, чи олігарх 20 тисяч кубів споживає, однакову ціну платять по 7 тисяч гривень за тисячу кубів. Ми вимагаємо повернення цієї пільгової норми споживання газу. Телефонний дзвінок у нас. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий. Мене звати Наталія. Я получаю субсидію. І от у мене такий вопрос. Розенко в марті місяці сказав, економте газ. Це ваши средства и будут на вашем счету. Я отключила себя в частном секторе в апреле месяце. Теперь эти сэкономленные средства отбирают. Как же получается, с экрана говорят одно, и люди верят, а на самом деле делается другое. И вот у меня вопрос, как вот такое у нас вообще происходит? Дякую. Шановна моя, за запитання. Ну, ви ж знаєте, завжди народ дурять. Що ви дивуєтеся? Влада дурить народ, кажуть одне. Той же Розенко, про якого ви задали, сказав, що селяни мають відмовлятися від газу і переходити на інші види палива, зокрема кізяки. Вони ж космонавти, ті при владі, вони ж не знають, що кізяки не з космоса прилітають, а від корови ті кізяки. А сьогодні в селі корів немає. І вони пропонують людям, українським селянам, які потратили, щоб газифікувати хату в селі, це мінімум 20-30 тисяч гривень люди потратили, груби викинули, тепер їм кажуть, ви відмовляєтесь від газу. А хто людям компенсує те, що вони затратили на газифікацію? Підвідний газопровід до села, розвідний газопровід по селу, обв'язка дома, це все 20-30 тисяч гривень на одну сім'ю. Крім того, сьогодні хіба дешевше купити вугілля чи машину дров? 4-5 тисяч гривень машина дров, 6 тисяч гривень тонна вугілля. Тобто це не дешевше, ніж газ. Тому єдина можливість, ми це те в контексті зниження тарифів, про що я також хотів сказати, сьогодні собівартість видобутку українського газу 1500 гривень. Якщо додати транспортні витрати, рентабельність, ПДВ, це максимум 2500-2700 за тонну, за тисячу кубів має бути громадянам. Ми платимо по 7 тисяч, тому що беруть імпортний газ, беруть вітчизняний газ, бодяжать і дають середнє арифметичне. Ми зараз пропонуємо прийняти законопроект, який би передбачав, щоб на потреби житлово-комунального господарства спрямовувався газ тільки вітчизняного видобутку. Він дешевший, і внаслідок цього є можливість знизити тарифи. Друге надзвичайно важливе питання – енергомодернізація. Подивіться проєкт бюджету на наступний рік. Майже 60 мільярдів гривень на субсидії, а фактично олігархам, тому що люди, он жіночка позвонила, сказала, забирають гроші. Тобто з бюджету дають гроші власникам теплокомуненерго. Якщо у вас є 60 мільярдів гривень, дайте на зарплати пенсії. Дайте людям такі пенсії і зарплати, щоб їм не треба були субсидії. Ні, народу грошей не дають, а дають олігархам. Натомість у проєкті бюджету ми бачимо менше мільярда гривень на програми з енергозбереження, на програми з енергомодернізації. Тобто і далі гріють зимою сніг, котельні старі 70-х років минулого століття, вікна, двері на розпашку, ми гріємо повітря і за все це повинні платити українці. Тобто фактично, коли всі кошти йдуть на субсидії, це консервація енергозалежності і бідності. Натомість уряд каже, окей, ви хочете поміняти вікна, двері, йдіть у банк, беріть кредит, ставте лічильник,
лічильник, міняйте вікна, двері. Хто людині дасть кредит у банку, коли у неї 1000 гривень пенсія і 2000 зарплата? Тому це мають бути державні програми. На кожну квартиру лічильник, заміна вікон, заміна дверей, модернізація котелень, модернізація теплотрас, модернізація житлово-комунального господарства. Чому уряд цього не робить? Тому що вони всю країну перетворили на жебраків. Сьогодні, після підвищення тарифів, після встановлення ціни на газ 7 тисяч гривень за 1000 кубів, 9 мільйонів домогосподарств із 14 отримують тарифи. І Гройсман, і урядовці хваляться, і хочуть, щоб їм дали за це зірку героя. Всю країну посадили на субсидії, перетворили на жебраків, і ще й хваляться. Да за це розстріляти треба, за таку політику. Від емоцій до телефонного дзвінка від запоріжців, будь ласка. А ви думаєте, в телефонному дзвінку менше емоцій? Зараз почуємо. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Это Гаврилюк Руслан, церковь оптимист. Олег Валерьевич, так. Я к вам уже обращался по поводу государственного предприятия «Возрождение», которое подчиняется Национальной академии гражданских наук. После того, как я вам обратился, так никакой реакции не было. Потом я сам расследовал всю схему, передал в СБУ, СБУ на горячем поймала директора хозяйство на взятки 500 тысяч, Альфа его брала. Прошло 2 дня, они его не отвезли, как говорится, не закрыли в КПЗ, то что он является депутатом от БПП в районном совете. И на следующий день лично глава районной администрации Мелитопольской Мангу, глава их ячейки БПП, поехал в Запорожье, в прокуратуре поменяли статью, в Запорожской прокуратуре статью со взятки на превышение полномочий, отправили в Киев, в Генеральную прокуратуру, уже как превышение полномочий, это уже не компетентная Генеральная прокуратура, они спустили сюда в областную и все замяли. Я проделал бешеную работу за наши правоохранительные органы, доказательства, все на горячем взяли, и они вот так вот все спустили. У меня к вам такой вопрос. Как быть, вот скажите, если на местах они все тут друг друга прикрывают, а в Киеве я обращаюсь, я и тысячи таких активистов и фермеров, никто ничего не делает. Вот как нам быть? Скажите, как бороться с коррупцией? Коли на гарячим за руку воля. Дякуємо вам, Руслане. Якщо ви чуєте, де особа з інвалідністю, це Руслан Гаврилюк, правозахисник. Я знаю, я Руслана пам'ятаю, це дуже освічений, дуже розумний, дуже хороший хлопець, який бореться за справедливість. Мені дуже приємно, Руслан, що ви додзвонилися в наш ефір і повідомили слухачам на всю країну про цю історію. Після того, коли ви мені передавали матеріали, я направив відповідні звернення до Служби безпеки, до Генеральної прокуратури. І як ви бачите, самі сказали, що реакції не було ніякої з однієї причини, тому що в нас немає реального реформування прокуратури і правоохоронних органів. Чому ми вважаємо, що всі судді і всі прокурори повинні бути звільнені? Це все ігри між прокуратурою. Звісно, це все показуха. Немає, от, наприклад, історії, яку розказав Руслан, взяли на хабарі, перекваліфікували на перевищення посадових обов'язків і випустили з тюрми, замість того, щоб посадити пожиттєво за хабарництво. Тому що ті самі працюють у прокуратурі, ті самі працюють у судах. Тому радикальна партія пропонує, що єдина реальна реформа – це звільнення всіх суддів і прокурорів. У прокуратурі, у суддями повинні працювати такі люди, як Руслан, які чесні, які справедливі, які об'єктивні і які не беруть хабарів. Слухайте, що стосується... ви стояли з Юрієм Луценком на Майдані. Чому зараз ви не можете підійти до Юрія Луценко і зробити так, що прокуратура вже запрацювала, як повинна працювати? Перше, ми були проти призначення Луценка генпрокурором, тому що він кум Порошенка. Крім того, у нього немає базових знань. Крім того, під нього спеціально поміняли закон для того, щоб призначити генпрокурором. Ми вважаємо, це абсолютно неприпустима річ. Це лише в якихось феодальних державах міняють закон під окремо взяту людину. Луценко сьогодні виконує політичні замовлення, шоу, піар заради власного політичного
там проєкту якогось, який побачите, буде ближчим часом розкручувати. Ви про президентство маєте? Так, я не знаю. Ну, може, у палаті номер 5 там багато. І Наполеонів, і президентів, і всіх інших. І Луценко теж хоче кимось там бути. А ви кажете, чому я не можу підійти до нього? Тому що він посадить мене хоче. Все літо я ходив на допити по різних кримінальних справах, які вони вигадують. Тому що вони виконують політичні замовлення. Бо я лідер опозиційної фракції Радикальної партії, а Луценко служить владі. І вигадують різні кримінальні справи, замість того, щоб сажати хабарників, яких Руслан пов'язав. І таких хабарників тисячі по Україні. Вони бігають за Ляшком. Тому, а крім того, мені важко підійти до Луценка, бо я не знаю, коли до нього підійти. У нього, знаєте, з 9 до 11 прийом громадян, а з 11 до 18 прийом віскі чи коньяка. Тому важко вгадати час, коли до нього підійти так, щоб було це на тверезу голову. Нас питання... Секунду. Да. Академія аграрних наук, дуже важливе питання. Майже 400 тисяч гектарів по Україні є в розпорядженні Академії аграрних наук. Переважна... Це майже країна. Да, переважна... Ні, це не країна, бо в Україні більше 20 мільйонів гектарів землі. У аграрній академії 400 тисяч гектарів. Але важливо інше. Угу. По ідеї, ці землі, 400 тисяч гектарів, мали б служити для виведення нових рослин, дослідницьких робіт і так далі. А насправді все за кеш, за готівку здають і потім ото беруть на хабарі, як повідомив історію Руслан. Крім того, працівники підприємств Академії аграрних наук, як раби, не мають земельного паю. Колишні працівники і нинішні працівники. Угу. Тому ближчим часом ми вже підготували, зареєструємо в парламенті законопроект про розпаювання земель Академії аграрних наук і роздачу цих земель працівникам і ветеранам аграрної праці. Якщо я не помиляюся, в Кіровоградській області точно така ситуація з дослідницькими полями? Абсолютно правильно. І не тільки в Кіровоградській. Що хоче зробити уряд? А уряд хоче ці півмільйона земель у першу чергу виставити на продаж. Ми проти цього, тому що, вибачте, люди все життя там пропрацювали на дослідницьких господарствах і станціях. І не зрозуміло, вони сьогодні ветерани і в них немає навіть гектара землі пає. Тому ми в першу чергу пропонуємо, щоб розпаювати цю землю і ветеранам праці, працівникам цих господарств системи Академії аграрних наук роздати землю. Питання з Фейсбуку стосовно, повертаються люди до теми Енергодара, де ви були сьогодні. І питання таке. Енергодар – лідер України з доходів на душу населення, але місто, ну, виглядає не найкращим, ну, враження, то не найкраще враження. І там занепад, безлад, це я цитую практично, конфлікти в місцевій владі, коли певні сили блокують роботу обраного народом мера та міськради. Як вирішувати питання на місцях? Ну, вирішувати... Якщо блокується, да, потреба там зробити щось на краще? Якщо рішення блокується, то вирішується питання дуже просто. Перевибори дострокові. І хай народ обирає тих, хто буде захищати їхні інтереси, а не власні амбіції ставити на перший план, і від цього страждатиме інфраструктура міста, яке місто енергетиків. Так, великі зарплати порівняно із іншими галузями. А заїжджаєш, то справді враження таке гнічуче справляє. А воно має бути місто-сад. Тому на це має працювати місцева влада і місцева рада. Ну, їх блокують там. Блокують, значить, дати по голові. Не поймуть, розігнати. Добре, у нас дзвінок. Слухаємо вас. Алло, добрий день. Мене зовут Ольга. У мене вам такий вопрос. Я сама раніше в Макіївці жила. Переїхала в 14-му, коли всі ці события почалися. Зараз в Мелітополі, у родственникам. Перебиваюсь з сином. Ну, нереально так жити. У них скоро поповнення. У нас дві кімнати. У сестры дочка с зятем, она с мужем, я с малым. Но пойти на квартиру вообще нереально. Вот представьте просто, я контролер шахты, работы здесь для меня нет, я никому не нужна. Посылала там для девочек 150, то 100 гривен, ну это ж разве деньги, ну с ребенком невозможно. А так, чтобы нормальный доход, работы нет вообще. Село пыталась пробиться, там хоть разорвись с ребенком. Что делать, я вообще не представляю. Возвращаться некуда и оставаться негде. Дякую. Олю, я дякую вам за запитання. На превеликий жаль, таких як ви, наших українців, братів і сестер, які втратили через російську агресію, через війну на Донбасі, свій власний дом, хазяйство, роботу, пожитки, які наживали все життя. Таких людей сьогодні 2 мільйони. На превеликий жаль, вони залишаються поза увагою держави. Хоча це наші брати, сестри, такі ж українці, яких влада, на жаль, не змогла захистити. І сьогодні вони
самі собі на призволяще. Хто знає, як вони живуть, як їхні діти живуть, як вони заробляють? Ніхто, бо нікому вони не цікаві. У Європі 1 мільйон біженців із Сирії, і в Європі вже катастрофа, вони цього пережити не можуть. В Україні 2 мільйони переселенців, фактично біженців, і виявляється, нема проблеми. Я вважаю, що це величезна проблема. Тому ми добиваємося у бюджеті передбачити видатки на компенсацію вартості житла для переселенців. Раз. Наступне. У нас по Україні тисячі закинутих приміщень, колишні школи, дитячі садки, лікарні. Я пропоную передбачити в бюджеті кошти, щоб встановити там вікна, двері, поставити батареї і щоб люди там жили, а не платять тисячі гривень, щоб знімати житло. Крім того, працевлаштування. Ми підготували відповідний законопроект, щоб коли роботодавець бере на роботу людину із переселенця, щоб менше платив податків. Я навіть власний приклад вам розкажу, це вже особисте таке, ексклюзив вам, як кажуть, перший раз розказую. Я 18 років стригся в однієї дівчини, Юля її звати, до речі, теж Володимирівна. 18 років я в неї стригся. А потім мене познайомили із донецькою парикмахершою. Вона мене постригла, і я прийшов до неї. І вона мені подобається. Тобто я таким чином, я свою цю, з якою був 18 років, зрадив її, на жаль, хай вона мене вибачить, і перейшов до донецької парикмахерши, щоб власним прикладом показати, цим людям сьогодні дуже важко. Ми з вами маємо дом, ми з вами маємо якусь роботу, а в них нема нічого. Тому я навіть на прикладі, от на цьому, про який розказав, демонструю підтримку цим нашим людям. Ну і найголовніше, зробити все, щоб вони якнайшвидше додому вернулися. Дивіться, питання політичне. Скажіть, будь ласка, чи будуть перевибори восени, наприклад, чи навесні? Ви звертаєтесь до мене як до гадалки? Ні, як до народного депутата, як до опозиціонера, наскільки я розумію. Я, на жаль, не вмію ні на кавовій гущі гадати, але обсяг інформації, якою я володію, мене привертає до думки, що не виключені дострокові вибори. Я тому що чому? Та... З'явилася просто реклама деяких партій, які хочуть, щоб їх пізнавали на виборах. Це завжди так за півроку чи за рік ж починається. Маленькі партії, які хочуть, щоб їх пізнавали. Давайте дивитися ситуацію в парламенті, відповідаючи на ваше запитання. Перше, реально коаліції там немає. Ми це побачили ось у четвер, було позачергове засідання парламенту, де так звана демократична коаліція 5 годин не могла звільнити суддів, тому що в них не було голосів. Коаліції немає. Як правило, підголосовують олігархічні там групи і фракції. Тому не може в такому стані існувати парламент. А крім того, політика, яку проводить нинішня влада. А ви були на приголосування за судді? Звичайно, вся наша фракція була, і ми голосували. Але, на жаль, наші шановні колеги з фракції блоку Петра Порошенка витягували картки для того, щоб залишити цих суддів, зокрема тих суддів, які судили майданівців по безпреділу. До речі, події в парламенті в четвер, коли так звана демократична коаліція не могла звільнити суддів, які засуджували майданівців, знаєте, про що для мене свідчать? Про те, що як далеко ця коаліція і ця влада від Майдану і від його ідеалів. Здавалось би, пройшло всього 2 роки часу, а вони забули ті жертви, вони забули смерті людей, вони забули кров, вони забули, що мільйони людей виходили на майдани, а сьогодні вони не можуть звільнити цих суддів. Чому? Тому що ті судді служили Януковичу, а сьогодні служать цій владі. І тому вони їх влаштовують. І лише завдяки позиції радикальної партії, нашим голосам, ці ганебні судді були звільнені. У тому числі кілька суддів із Дніпра, із інших областей України. Питання стосовно кредитного майдану. Ви казали про майдан, тут вже кредитний майдан. Це про людей, які взяли житло у кредит, і потім завдяки тому, що скакнув курс валюти з 10 гривень чи з 8 гривень до 24, вони просто не можуть виплачувати. Банки зараз що роблять? Вони через суди просто роблять арешт цього власності і продають. І викидають, І залишають ще й в боргах. Це ж мало того, що продали хату і розійшлися по нулям. Ні, вони ще борги залишаються за цими людьми, які залишаються без житла. Що робиться? Цю проблему ми дуже добре знаємо. Саме тому за ініціативою депутатів від Радикальної партії минуло літо Верховна Рада прийняла закон, яким реструктуризували ці валютні борги. На жаль, президент наклав на нього вето і нам розказували, що цей закон призведе до обвалу банківської системи. Та те, що робить для банківської системи голова Національного банку України Гонтарєва, найбільший ворог не зробить. Чому Верховна Рада не може зняти її? Минулого року Верховна Рада не може зняти, тому що в Верховній Раді більшість БПП.
депутатів від радикальної партії 20 людей. Коли все Запоріжжя буде голосувати за Ляшка в президенти і за радикальну партію на виборах, тоді ми їх всі знімемо. Не тільки знімемо, а ще й в тюрму посадимо за те, що вони грабують людей. Так от, повертаючись до теми валютних кредитів. Мене звинувачують у тому, що коли я допомагаю людям вирішити проблему валютних кредитів, то це я шкодю банкам. Це неправда, тому що банки вже 100 разів відбили ті кредитні валютні кредити. Тому що люди, наприклад, заплатили за двокімнатну квартиру 60-70 тисяч доларів, заплатили із 60 тисяч доларів 40-50 тисяч, потім курс долара грохнувся, вони заплатити не можуть. Навіть сьогодні, щоб продати квартиру, яку вони купили по 60 тисяч доларів, вона сьогодні 15 тисяч доларів не стоїть. І людей викидають на вулицю. Що ми пропонуємо зробити? Сьогодні в парламенті є новий законопроект, який ми зареєстрували, про реструктуризацію валютних кредитів. Списати половину боргу. Наприклад, людина взяла 60 тисяч доларів, сплатила 40, залишився залишок 20 і проценти. Ми пропонуємо списати всі проценти, які залишились. Ми пропонуємо із 20 тисяч залишку списати половину, а 10 реструктуризувати там на 5 років. Це один законопроект. Другий законопроект про визнання фізичної особи банкрутом. У нас немає сьогодні такого закону. В Америці є, навіть в Росії є. В Україні немає. Є закон про банкрутство юридичних осіб, але немає закону про банкрутство фізичних осіб. І ви правильно кажете, в людини забрали житло, викинули на вулицю, але при цьому людина до кінця життя залишається в банківському рабстві. Ми пропонуємо прийняти закон про банкрутство фізичних осіб, щоб знову з чистого листа людина могла починати свою кредитну історію. У нас телефонний дзвінок стосовно кредитів. Слухаємо вас. Алло. Так, чуємо вас. Добрий вечір. Добрий. Добро. Фірма «Спеко» оформила на нас кредит на установку окон. Ну, окон вони не поставили, гроші за кредит ми не брали, а рішення апеляційного суду було не в нашу пользу. Ми повинні платити цей кредит. За що? Вікон нема і грошей ми не брали. За що ми повинні платити цей кредит? От бачите, отака в нас судова система. Чому таке несправедливе рішення суду? Бо, очевидно, в цієї людини не було грошей, щоб заплатити за справедливе рішення суду. Тому прийшли шахраї, які взяли гроші, які не поставили вікна, і при цьому виявляється, людина ще винна ті гроші. Тому зверніться, будь ласка, до мене, напишіть звернення на мою адресу в Верховній Раді, я напишу відповідні клопотання депутатські до Верховного суду, щоб переглянули це рішення суду. Ця історія, про яку розказала жіночка, вчергове підтверджує те, про що я кажу. Розігнати всіх до чортової матері цих суддів і набрати нових. Я не кажу, що там всі нечесні судді. Є, на жаль, рідко, але траплялися мені чесні судді. Хай йдуть на новий конкурс, хай виграють його і хай продовжують працювати. Але всіх нечесних суддів, які не можуть пояснити, звідки в нього 5 хат, звідки в нього 5 машин, звідки в його жінки шуби кожен день міняє, брильянти, звідки в нього мішки грошей, гнати в шию прямо в тюрму. А не вони їх у відставку, а коли суддя виходить в відставку за власним бажанням, він отримує вихідну допомогу, він отримує пенсію по 20 тисяч гривень, то сидів, брав хабарі, знущався над людьми, і потім ми йому ще повинні пенсію по 20 тисяч гривень платить. Дусту йому, а не пенсію 20 тисяч гривень. Чи має жінка шанс, ну ця, наприклад, яка зверталася до нас, на юридичну допомогу від вас? Звісно, кожен має, кожен, хто приходить до Ляшка, має не шанс, а 100% гарантію і впевненість. Телефонний дзвінок ще. Будь ласка, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Вітаю. Це вас Анатолій. Я, батьки мої і родина з Борзни Чернігівської області. О, привіт, земляк. Да-да. І був я ще підлітком в тих краях. І було все от зроблено. І, ну, якби річки були прозорі. Я ще рибку ловив, там маленькі річки такі. А зараз тіною все заросло, болото просто. Хазяйство не розвивається, кругом бур'ян, на тих, де були всі поля возділені, кругом, ну, взагалі не понятно, що робити. Якщо хай фермери, там, аграрії збираються на якісь симпозіуми, требують у правительства там техніку чи що, і питати у них, чого не возділиться це все.
Економіка, кажуть, за цю економіку постійно, а нічого не, коротше, брехня кругом, я взагалі оце дивлюсь на правильно, думаю, чи там дурні одні зібрані, чи доки це буде, чи Майдан другий, чи Олег Валерійович, ви чи збираєте вже, ну, якби людей, щоб вже, як, кругом оце, де чуєш, Луценко, що там витворяє, це страшне. Я оце послухаю, так дибом волос. Анатолій, друже, а як вас доля закинула із Чернігівщини на Запоріжжя? А батьки сюди приїхали ще, якби, коли після війни. А то в мене були баби, там в мене родина, ну, живе ще в Адамовка, оце там, як ви знаєте. Прачі, Адамівка. І в Борзні в мене там родичі. Зараз. Анатолій, друже, дякую. Дуже приємно почути земляка. Я в Борзні закінчував школу-інтернат. Ага, в мене взагалі дуже цікава така життєва історія. Я їхав до вас на студію, до мене підійшов один чоловік старшого віку, він син репресованих батьків. Репресований тільки тому, що його батько був німець, а мама із Києва. І він очолює тут громаду німців у Запоріжжі. І він теж із дідома, так само, як і я. Я виховався в дитячому будинку, він до мене підійшов, каже, я чув, що ви з дитячого будинку. Кажу, да. Я дитячий будинок, потім школи-інтернати, і зараз бачите, чого в житті добився. Це я до того, що діти-сироти, діти, які без батьків, вони теж можуть себе реалізувати, якщо вони ставлять мету. Анатолій, ви сказали, і те не так. Ви знаєте, коли ми були молодші, то й сонце яскравіше світило, і пташки гучніше співали. Це правда. А якщо говорити за сільське господарство, то проблема одна. Це відсутність дешевих кредитів, це неможливість продати свою продукцію, наша чернівська картопля, якою ми можемо пів Європи нагодувати. А нам везуть картоплю з Турції, яка вирощена на піску. У нас сьогодні менше 2 мільйонів голів великої рогатої худоби. Після Гітлера в Україні було 4 мільйони, сьогодні менше, ніж після Гітлера. Тому ми добиваємося, щоб фермерам, селянам віддали ПДВ, яке вони заробляють, щоб були дотації на поголів'я великої рогатої худоби, і не переробникам, які монополісти, а конкретному селянському господарству. Тому що всі, абсолютно правильно, всі говорять за підтримку села, тільки підтримують монополістів, олігархів і латифундистів, а не українських фермерів чи одноосібників, на яких насправді тримається і європейське все село. Дуже мало часу, але в мене питання. Ви приїздите доволі часто. Ви були місяць тому чи 2 місяці. Чи бачите якісь зміни у місті? Як ви оцінюєте взагалі у Запоріжжі діяльність місцевої влади? Нормально. Я знаю тут високий рейтинг у мера Буряка, і я йому бажаю успіхів. Хай би кожен мер мав 60% як Буряк. Я хотів би, щоб від радикальної партії всі були мери по 60% рейтингу. А звідки рейтинг береться? Від роботи. Але ви знаєте, що мені не подобається? От я їду біля обласної адміністрації, кладуть плитку. До речі, я читав в інтернеті, що плитку клали бійці Національної гвардії. Це порушення закону. Плитку мають не бійці Нацгвардії класти, а робітники. Але найголовніше інше. Плитку кладуть не запорізьку. А звідкись привезено? В Запоріжжі є підприємства, які виготовляють плитку. Замість того, щоб покласти чудову запорізьку плитку, кладуть якусь приїжджу плитку, позбавляючи жителів Запоріжжя роботи і податків до місцевого бюджету. Тобто це абсолютно неправильна політика, яка ще раз показує, що місцева влада не на своєму місці. Я хочу побажати міському голові, міській владі успіхів, і головне їхнє завдання не політикою займатися. Ремонт каналізації, ремонт дворів, щоб дахи не текли і щоб лампочки в під'їздах світилися. Оце їхнє головне завдання. Дякую. І останнє слово. У нас День міста Запоріжжя буквально через тиждень. Ваші побажання. Минулого року я був на Покровській ярмарці на Дні Запоріжжя. Зараз вітаю дорогих друзів, жителів Запоріжжя з святом. Усього найкращого. І з Божою поміччю здолаємо всі наші проблеми. Слава Україні! Героям слава! Дякую Олегу Ляшку. Це був народний депутат в прямому ефірі телеканалу ТВ5. Вів його Андрій Богданович. Дякую, що були з нами. До побачення.